Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас у студії представники Народної Ради. Ми з ними познайомимося, спробуємо розібратися, що таке Народна Рада, які в неї повноваження та які дії. Мене звати В'ячеслав Мінка, мені всього 54 роки. В прошлій житті я старший офіцер Військово-Воздушних сил України. Прийняв присягу на вірність народу України 5 декабря 1992 года, и по сих пор я являюсь действующим офицером в запасе. В этой жизни, в гражданской, с 1994 года, я в данный момент являюсь предпринимателем и по совместительству головой Народной Рады міста Бориспіль. Скажите, пожалуйста, Народная Рада, что это, когда відбувались выборы головы Народной Рады и сколько членов Народной Рады? 19 лютого 2014 года. Когда накануне 18 лютого произошли события на улице Институтской, пересечении Шелковичной в Киеве, когда начались фактически бои между безоружными протестующими и вооруженными до зубов отрядами «Беркут» и внутренних войск, и спецотделениями «Альфы» и «Омеги», в тот день, 18 числа, мы с супругой были на Майдане, потому что нам было не все равно, что будет происходить в городе Киев. После того, как мы побывали там под обстрелом и под взрывами гранат, они нарвались возле нас в 5 метрах, мы вынуждены были уехать, потому что там начались действия, и нам надо было уехать в место Бориспіль, там, где мы проживаем в данный момент, для того, чтобы выполнить здесь свои определенные обязательства. 19 числа. Мы знали уже, что происходит в городе Киев, особенно в вечернее время, когда начали гореть баррикады по новой. Мы были неравнодушны, и девчата из нашей фирмы, это Ирина Сагина, Минка Майя, предложили выйти к горосполкому и собрать группу для того, чтобы собрать народное вече в месте Бориспіль. Нас было поначалу 15 человек, потом к нам присоединились все оппозиционные депутаты городской Мискрады. Было предложение, я сейчас не могу точно сказать, кем, выйти на трассу и предотвращать движение автобусов в сторону Киев. Мы увидели 2 автобуса ИКАРа с битком набитых сотрудников «Беркут». И предложение было такое, чтобы предотвратить движение на Киев для того, чтобы протестующим помочь хотя бы этим, активно-пассивным способом. 2 автобуса ИКАРуса мы пропустили, а в дальнейшем начали задерживать. Сначала был микроавтобус с «Беркутом», он, чуть не задавив нескольких горожан, тех, кто предотвращали ему движение, прорвался на Киев. Затем еще 5 автобусов двигалось со стороны Харькова, 2-этажных автобуса, которые уже нас к этому моменту через 1,5 часа было уже около 50 человек неравнодушных горожан места Бориспіль. Как оказались у нас в руках орудия тем, что мы повреждали автобусы для того, чтобы они не проникали в сторону Киева, это уже второй вопрос. Мы их обычные черенки от лопат располовинили пополам, и этими орудиями, самыми простыми, мы пытались остановить 20-тонные автобусы. Эти 5 автобусов вы видели. Есть кадры на вашей телестудии 19 лютого. Почему-то ваша телестудия назвала эти события 19 лютого массовыми заворушениями. Я хотел бы, чтобы вы по этому поводу высказали сегодня другое мнение. Это было не массовое заворушение, это было народное восстание. Это по-перше. Вот. И тогда, значит, началось движение горожан міста Бориспіль по предотвращению всех этих движений через город и обороны города, именно города Бориспіль. Потом нас стало еще больше. Было предложение оппозиционного депутата Мискрады от партии «Удар» Ярослава Годунка переместиться на пересечение улиц Дзержинского и Киевский шлях, создать там Майдан. Дальше происходили события, которые уже всем известны. Они транслируются не один раз на вашей телекомпании. Через 2 дня, когда состоялось народное виче, это было вечернее время, если я немножко ошибусь в дате, вы меня поправьте, это было 21 или 20 лютого.
вечернее время, когда народу было на Майдане около 3-4 тысяч человек, практически самые активные жители места Борисполь были там. Тогда в вечернее время было предложено созвать народные вечи. Была привезена аппаратура, усиливающая плюс колонки, и почему-то появился там мэр города на третий, на второй день после всех этих событий в Борисполе. Конечно же, ему местные жители и активисты выступить помешали. Почему? Потому что об этом могут рассказать следующие выступающие. Я не буду на этом уточнять внимание. И тогда же на ВИЧе, на народном, когда было присутствовало 3-4 тысячи горожан, было принято решение, и инициатива шла с Киева создать Народную Раду по месту Борисполь. Инициатива была поддержана горожанами. Дальше события разворачивались по следующему плану. Значит, было проголосовано за создание Народной Рады, а уже Народная Рада выдвинула состав бюро, и в этот состав бюро решил проголосовать и выдвинуть меня головой Народной Рады міста Борисполя. Ви як голова Народної Ради, розкажіть, які повноваження у вас, хто входить до складу, скільки осіб, і чи є у вас якісь комітети, підкомітети, які за щось відповідають? Значит, я являюсь головой Народної Ради з 3 березня. Ще раз повторю, мене зовут Вячеслав Минко. Я предприниматель ниже среднего класса. Почему? Потому что власть Ющенко и Януковича меня обанкротила полностью. Мною за 40 лет заработано было около 5 миллионов гривен, и практически все забрано этими двумя режимами. Сначала Ющенко, потом Януковичем. И я хочу, что я не собираюсь никому из них мстить, их рассудит история. Но вы задали вопрос. Значит, голова Народной Рады. Глава Народной Рады, он является головой всей Народной Рады. В данный момент в нашем составе около 200 человек-активистов. Это те, что записаны и являются их данные, фамилия, имя и телефоны. Народная Рада выбрала бюро Народной Рады. Бюро Народной Рады состоит 23 человека. Есть три заместителя, есть свой юрист, есть секретарь. Есть подкомитеты, которые выполняют определенные обязанности. Значит, секретарь, он проводит всю деятельность, которую необходимо документировать. Есть комитеты, созданные самооборона, им руководит Евгений Боженко, он, я думаю, будет сегодня здесь выступать. Есть комитет Майдана, есть комитет по противодействию коррупции, иллюстрации. Тоже, я думаю, что если есть представитель сегодня в студии, он здесь выступит. Это Лариса Сорока. Также есть комитет по связям с общественностью. Есть управляющий по интернет-сообщениям и прочим. В принципе, в данный момент мы проводим работу с Колиос, потому что у нас не производится, у нас не бюджетная организация. Она у нас в данный момент не задокументирована какой-то программам или уставом, или юридически не зафиксировано. Но в этом нет ничего страшного. Почему? Потому что 5-я статья Конституции говорит, что высшее жерло влады – я народ. Мы, народ, собрались, когда Киев был в опасности. 20 числа мы приняли решение создать Народную Раду. И я считаю, в данный момент эта Народная Рада является в месте Борисполь. Хотя и она не подтверждена юридически, она является высшим органом, в том плане, чтобы она требовать от законных органов выполнения всех обязательств в соответствии с законами и Конституцией Украины. Какие повноваження цієї Народної Ради? Чи є якийсь статут? Я еще раз повторю, ни статута, ни программы сейчас нет. Почему? Потому что мы ждем с Киева принятием законов или решением Верховной Рады, на котором будет утверждаться або устав, або... Потому что Народная Рада в Киеве существует тоже на Майдане. Если вы не знаете, есть такая Народная Рада. Мы подчиняемся Майдану. Пока будет стоять Майдан, и пока существовать будет Рада Майдану и самооборона Майдану, мы никуда не уйдем. И мы будем работать в тех рамках, которые они нам определяют. Які ваші найближчі дії на майбутнє? Ви маєте якусь налагоджену схему взаємодії з владою, взаємодії з народом? Як ви налагоджуєте спілкування?
взаимодействие с народом и с владой у нас самое доброжелательное. Почему? Потому что мы не претендуем на какие-то посты. Только в том плане будем претендовать, если эта влада нас заметит и кое-кого может, конечно, взять. У нас есть в Бюро Народной Рады 3 оппозиционных депутата. У нас есть представители самообороны, представитель правого сектора. У нас есть в составе Народной Рады даже представители байкеров города Бориспиль. То есть активисты, те, которым не байдуже то, что происходит в стране. В данный момент обстановка очень накаленная, особенно если посмотреть в сторону Крыма. Поэтому люди должны вместе гуртоваться и заниматься определенной деятельностью. На общественных началах никаких у нас финансовых джерел нет. Ни копейки. Какие ваши вымоги, какие ваши дії найближчий час? Чего бажає Народна Рада? Народная Рада міста Бориспіль бажает, чтобы, по-перше, влада, которая себя скомпрометировала, это міськголова, это секретарь городской Рады, они должны, соответственно, сделать сами себе политическую оценку. Так же самое это касается и депутатов, которые являлись в партии регионов и которые в данный момент еще остались в партии регионов. Они сами должны сделать вывод, как им поступить. Почему я их призываю к тому, чтобы они быстрее это сделали? Потому что если дальнейшие события будут развиваться более радикально, в стране уже частично введено военное положение. Они должны принять сами решение, на чьей они стороне. На стороне народа или на стороне Януковича, который сегодня опять выступил в Ростове. Если они не складывают свои мандаты, не выходят из партии регионов, значит оппозиционные депутаты имеют полное право блокировать их работу. Я заместник главы Народной Рады. Меня зовут Надія Литвиненко. Я просто громадянка, яка живе у місті Борисполі, який не на російській мові, це не безразлично, що в нас твориться у нашому місті. І вертаючись до того питання, що меру не дали виступити на Майдані, я повинна задати йому зараз питання, чому мер першим не вийшов на Майдан, коли Ярославом Годунком був створений цей Майдан. Де був наш мер? Він прийшов на третій день. На третій день, уже після всього, коли постріляли наших дітей, коли наші діти страждали, коли у нас не було ніякого виходу, як захищати це, зупиняти автобуси з тітушками. Я питаю ще раз, повертаю ще раз до цього питання, де був наш мер? На сьогоднішній день наша влада є корумпована. Я не можу сказати за всіх депутатів, але влада є корумпована. Ви знаєте, дуже багато людей звертається до нас із листами, в яких просять захистку. Тому що вони вже не вірять місцевій раді, місцевим депутатам. Це і питання по землі, це і питання по вирішенню газових проблем, це і питання по вирішенню електроенергії, це і питання по тому, чому до нас прийшло дві швидкі допомоги. Одна у нас на ходу і вона їздить, а це, між іншим, швидкі допомоги такі, що вони прирівнюються до швидких допомог Борис. Одна у нас чомусь закрита, під замком стоїть, ми теж піднімали це питання. Ну, дуже багато питань. Наприклад, чому мер на сьогоднішній день не знає, що у нашому місті в травматології знаходяться хлопці, які пострадали під час Майдану в селі Ревному. Їх привезли 20-го числа до нас в лікарню. Вони пролежали 11 днів в реанімації. На сьогоднішній день їх перевели в травматологію. Одному взагалі відрізали ногу. Другий теж не можна їх нікуди двигати, вони приковані до кроваті. І тільки Народна Рада підняла питання про те, щоб відправити наших хлопців до Німеччини на лікування. Завтра, уже о 12:30, приїде швидка медична допомога, їх беруть на самоліт і відправляють на лікування. Чому про це не знають наші депутати? Адже у нас є депутати, які знаходяться у лікарні, це врачі, вони про це нічого нікому не говорили. Друге питання. Виступав пан Ксьонзенко і сказав, що зібралось там 100 чоловік біля Ярослава, і, вибачте, бігають там по Борисполю, і вони там не вміняємося. Ви подивіться на нас. Ми на цих людей схожі?
Ми на цих людей не схожі. І на сьогоднішній день ми хочемо, щоб наш секретар Ксьонзенко подав заяву на відставку. Тому що це перша людина, яка повинна мати якусь честь, гідність, совість, щоб написати заяву. На сьогоднішній день наша Рада не бачить жодну людину поставити на секретаря, як Ярослава Годунка. Ми його рекомендуємо поставити секретарем, тому що тільки він на даний час, ми бачимо тільки його на даний час, повторюю, людину, яка б могла щось зробити у місцевій Раді. Ви входите до якогось комітету, ви розумієтесь на якомусь питанні, ви за щось відповідаєте? Звичайно, я приймаю заяви від громадян, я їх реєструю. Ми ці заяви потім будемо передавати, можливо, до суду, після опрацювання юристом цих заяв. Це антикорупційний комітет? Це антикорупційний комітет. Про антикорупційний комітет у нас є голова антикорупційного комітету, який, я думаю, краще розкаже про ці питання, донесе. Одна із ваших вимог таких от це люстрація, так? Як плануєте проводити цю люстрацію і хто в цей список входить? Ну, я трошки повернусь до того, хто ми, звідки і як утворилися. Справа в тому, що ми всі в Народній Раді звичайні, прості люди, громадяни Борисполя. Хтось займався громадською діяльністю до цих всіх буремних подій, хтось не займався ніколи. І саме ці події людей надихнули на якусь роботу. Ми створились як громадянська ініціатива. Народна Рада – це громадянська ініціатива, тому юридичних якихось підстав для цього створення не було, бо всі задають це питання, хто ви такі, яка у вас влада. А у нас одна влада. У нас влада на те, щоб навести лад у своєму місті, і щоб ми не тільки декларативно жили в місті європейської якості, щоб це дійсно було місто європейської якості. Щодо люстрації? Ну, щодо люстрації, це питання піднімається дуже в нас гаряче. Одні кажуть, що всі підлягають, хто був у владі люстрації, інші люди кажуть більш помірковано. Ну, я думаю, що всьому свій час дійсно одіозні особи, які розкрадали місто, які організовували ці розкрадання. Я думаю, що це нормально і громадою буде підтримано відсторонення їх від своїх обов'язків. А вже більш глибоко, ну, пройде час, ми ж за те, щоб у нас була європейська демократична держава і європейське демократичне місто. Тому будуть докази, то будуть і подальші наші дії. І я звертаюся до людей, до всіх, хто має будь-яку інформацію з приводу корупційних дій, з приводу використання влади в особистих цілях нашими керівниками, начальниками відділів, управлінь, взагалі будь-кого, представників центральної влади. Будь ласка, звертайтесь до нас в антикорупційний комітет. Ми будемо дуже так скрупульозно вивчати всі ці питання, перевіряти, задіювати до цього і правоохоронні органи, і спеціалістів, які вже, може, на спокої, на пенсії, але вони професіонали. Я думаю, що ми справимося з цією роботою за допомогою громади. Я заступник голови Народної Ради. Які ваші функції, я так розумію, ви відповідаєте за документи, так? Які документи вже прийняла Народна Рада, які вони юридичну силу мають? Про юридичну силу документів, я так думаю, що вже було сказано про те, що у нас працює юрист, він орієнтує нас стосовно юридичної сили цих прийнятих документів. Загалом, ви знаєте, я хочу сказати, що ми
як така ось громадянська громадська ініціатива, маємо більшу довіру мешканців міста, ніж владні структури. І це, в принципі, по великому рахунку правильно, через те, що наша влада, я не знаю, вона стільки років у нас незмінною є у місті, що люди, мабуть, перестали вірити, і це не даремно. Розкажіть, яку ви саме функцію виконуєте, хто ви є? І мені дуже цікаво, де люди всі можуть, містяни, побачити інформацію щодо кожного члена Народної ради. Хто я є? Я громадянка міста Бориспіль, я народилася тут, я тут ходила в дитячий садочок, я маю тут своїх однокласників, сусідів, з якими я прожила всі свої, не буду говорити скільки років, але всі з моменту народження і по сьогодні. Ось. І це, ви розумієте, це така відповідальність велика дуже, через те, що мої всі однокласники, мої всі сусіди, якщо щось я зроблю не так, вони мені просто скажуть: «Неля, квіточка, ми ж тебе знаємо отакусінькою». Такий аспект, який не можна переступити і не можна безвідповідально до цього поставитися. Чому, я так думаю, наші сьогоднішні можновладці можуть дозволяти собі ті речі, які вони собі дозволяють? Через те, що вони, мабуть, вважають себе тут якимись людьми тимчасовими, можливо. Їм не соромно перед своїми, я не знаю, однокласниками так само і людьми, які знають їх з дитинства. І я ще хочу сказати за себе, що я поміркована оптимістка, але я свято вірю в те, що можна створити, ну будемо говорити, рай у окремо взятому маленькому містечку. Нас запевняють і запевняли, і начебто вже й запевнили в тому, що Бориспіль – місто європейської якості. А у мене, знаєте, мені на згадку приходить отой старий анекдот, коли, знаєте, там підводиться риска такою одною фразою: «Хочу в Совєтський Союз». Так оце і нам, коли ми читаємо оці опуси, ми бачимо, що у нас, виявляється, усе є. А насправді у нас воно є все тільки на словах і в паперах, ті, які ми можемо читати від влади. Ви розумієте, на сьогоднішній день велика така проблема у нас в суспільстві. Ми всі маємо принаймні 10 класів освіти, дехто одну вищу освіту, дехто більше. Але ми зараз не хочемо думати, ми віримо в слово. Ось нам кажуть, що воно так, і ми просто беззастережно віримо. Так само, як вірять в Криму зараз, як вірять в Харкові і вірять у Росії про те, що їм нав'язують, яка думка. Я просто бачу, що у нас сьогодні в Борисполі ситуація, яка відображає повністю ситуацію в Україні. У нас є свій Майдан, своя влада, своя опозиція і своя ота інформаційна блокада, але ну трошечки з якимись іншими обставинами, така як в східних регіонах України. Ось, мені, знаєте, сподобалося, ну зараз ми всі сидимо і в інтернеті, і читаємо багато таких злободнівних таких речей, і мені сподобалося, як сказала одна журналістка Ірина Коротич, про те, що Україна на сьогодні перехворіла Януковичем. Зараз, якщо продовжувати, Крим просто має загострення Росією, а ми в Борисполі повинні перехворіти оцією міською владою. І у мене є таке, ну я не знаю, начебто не то, що пересторога, про це говорили і попередники мої. Ми просто, от що ми хочемо? Ми не можемо зараз нікого засуджувати. Ця справа, ми залишаємо цю справу за судом. Ось.
Але ми хочемо попросити, шановні наші, наша влада, будьте чесними перед самими собою. Пройдіть по своїх будинках, подивіться у свої гаманці, перерахуйте свої рахунки, можливо, в закордонних банках. І просто самі перед собою будьте чесними і прийміть правильне рішення, і зробіть правильний висновок. Складіть свої повноваження, дайте місту нормально жити. Я іще раз повторюся, я абсолютно вірю в те, що при чесній владі, яка буде працювати, яка працює на благо міста, не говорить, а працює на благо міста, можна зробити рай в такому місті. Повернемося до запитання про членів Народної ради. Де можна побачити цю інформацію? Ви знаєте, у нас насправді ситуація цікава і, в общем-то, замечательна. До нас приходять люди і пропонують свої послуги. До нас звернувся мужчина. І він створює нам сьогодні сайт. Я думаю, що до кінця тижня ми вже цю інформацію оприлюднимо і можна буде якби з цією інформацією познайомитися. Ось. А поки що інформація повністю відкрита. Будь ласка, ми щодня цілодобово працюємо в 103-й кімнаті в приміщенні Бориспільської адміністрації. Вже говорили, що створено Народну Раду 19 лютого, так? Ні, за документами начебто треба попитати нашого юриста. Там з 8 числа ми почали працювати. З 8 лютого перше було засідання, установче засідання. Ага. Ось, скільки від цього часу вже у вас відбулося засідань і що ви ухвалили на цих засіданнях? Є у нас заяви, голова готовий зараз прочитати, і там буде зрозуміло, які ухвали ми прийняли. По засіданням бюро і народних рад, народних рад вже состоялось около 4, це документировано, і бюро Народної ради практично кожен день ми проводимо, крім праздничних днів, 8-го, 9-го числа не проводилось. Вчора вже опять значить, бюро у нас проведено около 8, бюро Народної ради. За это время мы, до этого я остановлюсь, немножко зайду вперед. Я хочу обратиться лично к мэру нашего города Федорчуку Анатолию Соловьевичу. Вы, как и я, являетесь офицером вооруженных сил Украины в запасе. У вас есть офицерская честь. Если это все время вы выполняли, вы знали, к чему ведет партия регионов, вы видели сами, или по телевидению, или если вы обладаете знаниями в компьютере, вы все наблюдали вживую по интернет, вы видели, какие события разворачиваются на улице Грушевского, на Майдане Незалежности и улице Институтской. У меня вопрос до вас, Анатолий Соловьевич. Почему вы с первых дней противозаконного силового противостояния против мирных людей, которые вышли на Майдан высказать свое мнение, вы с первых дней не сложили свой партбилет от партии регионов? Это первый вопрос. Мало того, вы в декабре месяце, насколько мне память не извиняет, это надо уточнить, въездили в город Харьков на съезд партии регионов, на котором рассматривались сепаратистские заявления от Харьковской области. Гражданин Добкин уже в следственных органах находится, закрыт. Тоже хотел бы получить от этого, на этот вопрос ответ ваш. Почему вместо того, чтобы сложить партийный билет партии регионов, вы еще ездили от нашего, и кто вас уполномачивал ездить от горожан места Бориспиль? Если у вас есть офицерская честь и немного ее осталось, вы должны сами принять решение. Или оставаться дальше головой, по закону вы, да, юридически, де-факто, вы мэр города. Но де юра, фактически вы потеряли доверие к себе очень многих горожан места Бориспиль.
потому что когда надо было защищать город, фактически его защищали дети, школьники и их родители. Ни вас, ни вашего исполкома на баррикадах не было. Вы только приходили тогда, когда нужно было потусоваться и выступить в микрофон. Но вас, правильно, народ определил, вы там находиться были недостойны. Следующее. От нашей Народной Рады уже подано вам 9 заяв. У меня такой вопрос до вас. Почему ни на одну заяву до сих пор по адресу, который мы указали, ни одного ответа нет? Это второй вопрос. Хотелось бы как можно быстрее получить от вас, возможно, даже на этом телевидении, все эти ответы и четко заявить свою дальнейшую позицию. Кто вы и что вы? Сейчас обстановка в стране очень обостренная, и вы должны вместо того, чтобы прятаться от людей, вместо того, чтобы блокировать заседания народных депутатов города Бориспиль, а вы их блокируете, потому что мы 2 раза уже обращались с вам о экстренном проведении заседаний. Вы говорите, что мы 100 ненормальных людей бегаем с палками по Борисполю, и фактически вы нас назвали преступниками. Я перепрошую, ми вже забігли дуже далеко. Про текст цих заяв можна, будь ласка? Хорошо. Текст заяв. Заявлення було перше. В зв'язку з політичною ситуацією в Україні та, зокрема, в місті Борисполі, Бориспільська Народна Рада вимагає призначити на посаду секретаря Бориспільської міської ради Гадунка Ярослава Миколаєвича 28 лютого цього року. Є вхідний номер, відповіді ми не отримали. Друга заява. В зв'язку з політичною ситуацією в Україні та, зокрема, в місті Борисполі, Бориспільська Народна Рада вимагає скликати позачергову сесію Бориспільської міської ради на 4 березня 2014 року. Відповіді ми не отримали. Третя заява. В зв'язку з політичною ситуацією в Україні та, зокрема, в місті Борисполь, Бориспільська Народна Рада вимагає звільнити з посади заступника міського голови Піскора Максима Анатолійовича. Ответа нет до сих пор. Следующая заява. В зв'язку з політичною ситуацією в Україні та, зокрема, в місті Борисполі, Бориспільська Народна Рада вимагає розформувати виконавчий комітет Бориспільської міської ради. Ответа ми не отримали. Сьогодні ще подано 4 заявлення. Я думаю, что у секретариата міського голови и его лично есть время. День-два мы даем, мы хотим получить ответ. Как уже здесь было не один раз говорилось, я подчеркну, мы не имеем юридической силы, но мы по Конституции высшая влада, мы народ. И мы можем требовать, даже если бы я один был, даже если нас сейчас 200 человек, или завтра выйдет 5000 до мэрии города, мы имеем право требовать ответа на наше заявление. И сегодня было опять очередное заявление на проведение внеочередной сессии. Что касается секретаря Бориспольской міської ради, его фамилия Ксензенко, да? Так. А на каком основании Анатолий Соловьевич и за чьи кошты отправил его отдыхать на 20 дней? У нас страна богатая, видно, или у нас военных действий практически не происходит в Крыму? Просьба, Анатолий Соловьевич, срочно, сегодня, завтра, придите на эту студию и скажите горожанам, что вы по этому поводу думаете. Мы вымогаем от вас вернуть этого гражданина на его рабочее место и начать ту деятельность, которую, точнее, прекратить ту деятельность, которую он до этого проводил. Он у вас был в студии, я слышал, как он врет на каждом шагу. Вы с ним здесь сидели 2-1,5 часа, я видел эту передачу. Из его выступления около 20 явной ложи. Вы должны это были чувствовать, где ложь, а где правда. И почему у него одна рука с часами за 28 тысяч долларов была опущена под стол? Вот в таком положении. То же самое, он стесняется своего богатства. Так пусть расскажет, откуда он это богатство взял. Я за 40 лет своей деятельности трудовой, я не заработал таких денег. А он заработал. Хотя он ни разу не поднял, наверное, коробки там с какими-то консервами и прочими в жизни, судя по его лощеному лицу.